Друкуйте ваші ідеальні футболки з текстильним принтером DTG Digital M2. Відкрита чорнильна система разом з надійним друкуючим двигуном дають неперевершену якість принтів та низьку собівартість друку. Одночасний друк на двох або чотирьох виробах забезпечує високу продуктивність. Система рециркуляції білих чорнил VIMS не дає їм впадати в осад. З нею ваш принтер завжди готовий до друку. Зручне програмне забезпечення Print Pro – простота експлуатації і обслуговування принтера. Це найкращий вибір для виробництва одягу або друку на замовлення. Заробляйте з DTG Digital M2 – принтер, перевірений часом.